Кіану Рівз, який виконав головну роль у знаменитій трилогії «Матриця», ознайомився зі сценарієм нового фільму франшизи і дав йому позитивну оцінку. Так актор назвав майбутню стрічку дуже амбітною. Також Рівз додав, що він з нетерпінням чекає нової можливості знятися у ролі Нео. Свою чергою глава студії Warner Brothers Pictures Тобі Емеріх раніше назвав Лану Вачовські справжнім провидцем і унікальним режисером, а також висловив радість, що саме Вачовські виступила у ролі продюсера і режисера нової частини культової кінофраншизи. Разом із Рівзом у новій «Матриці» також зіграє виконавиця ролі Трініті Кері Енн Мосс, однак з урахуванням фіналу третьої частини невідомо, скільки екранного часу нададуть її героїні. Прокатний графік повного фільму ще не затверджений, швидше за все він з'явиться на великих екранах у 2021 році.